Військовий глядач Василь Пихньо з нами. Військовий Василь, вітаю вас. Вітаю, добрий день. Президент Володимир Зеленський каже, що справді росіяни роблять якісь певні дії на Курщині з намаганням повернути території, чи захопити, чи, я не знаю, там відвоювати. Це вже питання формулювання. Але все йде за українським сценарієм. Президент не був багатослівним і не розказав, власне, що зрозуміло, що це за український сценарій. Але як ми можемо його протрактувати? Як ситуація там виглядає зараз? Ну, дивіться, я станом на вчора говорив от так в публічній комунікації, те, що я розумів, що от вчора відбувався третій день російського наступу на Курщині, і чим він ознаменовувався? Тим, що ми бачили від російської пропаганди у перший день його, того моменту, коли він проходить, велику кількість постів, що там захопили 1, 2, 3, 5, 10 населених пунктів, що якісь шалені успіхи у росіян, а потім це все раптом зникло. І от станом на вчора це був третій день, сьогодні вже фактично четвертий день російського наступу. З'явилося буквально от свіже відео, де справді є підтвердження того, що росіяни свій флаговтик роблять, ось цю трикольорову шмату засовують в центрі населеного пункту Снагость, на якій їхала ворожа техніка у ході першого такого масованого штурму, механізованого на позиції наших військ. І по суті це все. Адже, ну, чому для мене це певна така ознака того, що росіяни загрузили там в певному чинному боях? Та тому, що їхня пропаганда якраз таки, от кажу, станом на вчора я ще говорив, що взагалі нічого не відбувається, не видно якихось значних успіхів. Мотивація полягала в тому, що вони як тільки захоплюють або просуваються десь до якоїсь груди бетону, де можна засунути ось цей аквафреш, то вони одразу це і роблять. Цього не було, не було, не було. Ось от до цієї хвилини, поки в центрі Снагості справді не з'явився російський прапор. Буквально це сьогодні зранку я вже бачив такі відповідні відео. Але навіть попри це, говорити про якийсь шалений успіх росіян, як це розписує ворожа пропаганда, так, ну, не доводиться. Справді зараз що там очікується, що там буде, яка там буде задача. Нам не страшно там втрачати Снагость, Ольговку там, чи ще якісь населені пункти. Це не страшна ситуація для нас, тому що це не наша територія. Ми там суто в інтересах наших стратегічних оперативних перебуваємо. В чому наш інтерес? Це зайнявши вигідні рубежі оборони, а там такі є. Я спілкуватися з бійцями, вони кажуть, що встигли і окупатися за цей місяць, встигли зайняти ті рубежі, які готували, зрештою, самі росіяни, готуючись, власне, до нашого наступу. Ну і на цих рубежах, відповідно, можна, в принципі, утримувати доволі непогану оборону. У нас там є боєздатні підрозділи. Якщо, ну, я не скажу нічого такого особливого, що там постійно проводяться ротації. Тобто заходять свіжі підрозділи, не лише ті, які брали участь в прориві кордону. Відповідно, за умови нашої стійкої оборони, росіяни будуть далі захлинатися в цих боях на Курщині. Їм потрібні будуть додаткові якісь резерви туди постачати, тому що це така, ну, очевидна тактика росіян. Коли вони не досягають значного успіху, вони зазвичай що робили завжди? Це було під Авдіївкою, під Бахмутом, під Покровськом спостерігали ми нещодавно. Вони просто на якійсь ділянці фронту, яку впираються, вони постачають 1-2 бригади. Взяли з резерву, закинули додатково цього живої сили м'яса. І це м'ясо затискає наші війська, протискає нашу оборону. Якщо вони будуть так само хотіти робити на Курщині, то їм десь треба буде брати ці 1-2 бригади, 2, 5, 10 і тому подібне. Де вони будуть їх брати? Ось це от якраз таке актуальне питання. Я думаю, що, відповідаючи прямо вже тепер на ваше запитання, президент мав на увазі, що наш стратегічний план якраз полягає в тому, щоб витягнути в довготривалості, розтягнуті стратегії, витягнути російські підрозділи зі Сходу, запустити їх в Курщину. Більш того, ми зараз бачимо, що на Курщині відбувається, і про це російські пропагандисти самі вже починають хнюпати, відбуваються бої на інших ділянках фронту, дещо західніше в Курщині, на Брянщині є спроби прориву кордону. Відповідно, задача така, щоб справді зупинити наступ на Сході за рахунок того, що росіяни перенаправлять свої підрозділи на північ, на свої, власне, російські території. Так от, власне, в цьому і може полягати та стратегія, про яку говорить президент. Адже ми, будьмо відверті, ми часто говорили в ефірах, ну а що, а чому з Покровська не забирають своїх резервів росіяни? А чому це не відбувається? От так чекали, і цього не сталося в цю саму хвилину. Зараз, за спливом місяця, ми можемо говорити, що цей план в такій от відкладеній перспективі може бути зреалізований. Проте побачимо, як буде. І знову ж таки, тут дуже багато чого невідомого. За умови стійкої нашої оборони цей план може відбутися.
Цікаво, тому що ми пригадуємо, що росіяни якраз тримали частину своїх військ уздовж кордону із Сумщиною, Харківщиною, якраз для того, аби постійно тиснути на Україну, створюючи небезпеку, аби українські підрозділи там залишалися. Тепер ми бачимо цю дзеркальну тактику, яка обернулася проти Росії, умовно кажучи. Якщо вже йде певне промацування на Брянщині, ми бачили там певні, скажу так обережно, повідомлення про цю, господи, як ця область називається, Білгородську. Як росіяни вирішили чи не вирішили проблему мостів на річці Сейм? Тобто понтоні, ми розуміємо, у них вдосталь, але ми бачили незлік відео, коли ці понтони нищилися. З понтонів, ну, по-перше, так, стаціонарні мости, їх було три. Вони знищені, ну так, суттєво пошкоджені, що не дозволяє проїжджати важкій техніці. Нещодавно один із таких був, в принципі, добитий хаймарсами в Карижі, на самому пункті Кариж. Три стаціонарні переправи неробочі. З тих осінтерських зведень, які я бачив, супутникових знімків, станом на позавчора в росіян було 12 наведених понтонних переправ через річку Сейм. 9 із них було нашими захисниками знищено. 3 були, одна з них точно робоча, 2 під питанням. Ну, але постійно цей процес перманентний, постійно працюють дрони, постійно працюють хаймарси. До речі, варто сказати, що хаймарси з їхніми ударами дуже інтенсивно працюють по окупантах. І це хороша новина по Курщині. Навіть попри те, що от я сказав, там є погана новина, що там втрачена снагость, наприклад, або окупанти принаймні в центрі снагості, то навіть оці удари, які ви зараз демонструєте на поліекрані, це робота хаймарсів, яка демонструє те, що знищується ворожа піхота, знищується ворожа техніка. Це знову ж таки те, що нам і потрібно. Вчора було від 14-го полку сил безпілотних систем відео, як вражається така рідкісна тваринка, скажімо так, у складі російської армії. Це установка землєділі для дистанційного мінування. Сьогодні я вже бачив відео від 95-ї десантно-штурмової бригади, це робота FPV-дронами по відповідній техніці противника, по бронетехніці, по різноманітних там автомобілях, мотоциклах, навіть там на Курщині. Тобто це от якраз хороша новина того, що знищується противник, і хаймарси там працюють непогано. А по понтонних переправах, ну, я кажу, от станом на позавчора було 9 із 12 знищено. Але окупанти фактично, будьмо відверті, вони мають постійну змогу наводити ці переправи. Хоча я дослухаюся повсякчас до аналітики Костянтина Машовця, координатора групи «Інформаційний спротив», і от він, наприклад, зазначає, що той цілий інженерний, чи то полк, чи то бригада, не буду брехати, але той підрозділ інженерний, котрий забезпечує якраз наведення цих понтонних переправ, він по суті своїй, що втрачає там свою, ну, можна говорити, боєздатність, тому що такі темпи наведення переправ і такі темпи втрат, вочевидь, серед інженерного полку, вони, ну, даються в знаки. Тому росіяни зберігають цю можливість пересуватися через Сейм, точно так само, як і ми зберігаємо можливості розвідувати, виявляти ці понтонні переправи і завдавати по них ударів. Так, тому що це втрата для цього цієї військової структури російської ж не тільки самих понтонів, а й живої сили, умовно кажучи, спеціалістів. Тому, ну і техніки, що... техніки, яка це все здатна. Особливо, коли касетні боєприпаси туди прилітають. Якщо говорити про Донеччину, про яку ви згадували, зведення Генштабу за останні півтора тижні в Курахівський напрямок по кількості атак інтенсивніший і гарячіший, ніж Покровський. Але чи суто математично тут треба вимірювати і порівнювати? Чи стала справді ситуація менш різкою саме на Покровському напрямку? Ну, власне, Покровський напрямок, тут це, знаєте, це питання виключно визначень та дефініції, як то кажуть. Власне, Покровський напрямок, це що? Це населені пункти Гродівка, Новогродівка, це такий от напрямок безпосередньо на місто Покровськ. Але для того, щоб безпосередньо далі рухатися на місто Покровськ, потрібно росіянам обезпечити себе, південний фланг їхнього просування, для того, щоб не отримати ударів в бік, скажімо так. От вони намагаються це вирішити питання А в селі Довому. Це має безпосередній взаємозв'язок із Покровськом, де вони мали успіх впродовж цього тижня, будьмо відверті, вони мали. Якщо минулого тижня ми говорили, що дуже стійко там оборона тримає їх на підступах до населеного пункту, то зараз уже на околиці
окупанти забралися Селидового. Ну і водночас із Селидовим наступним таким ланцюжком цієї формули є ще південніший напрямок, який справді, от ви його озвучили, Покровський, дехто його ознаменує південно, ви сказали Кураківський, а дехто його ознаменує Південно-Покровський, тобто це ті населені пункти, які зараз лунаються частіше у зведеннях, такі, наприклад, як Українськ, Гірник, Курахівка, не Курахове, а Курахівка, це поруч із Кураховим, ну і наш такий плацдарм Кишеня в районі населеного пункту Невельське, яке, однак, противником захоплене, але я спостерігаю те, що зараз поступово, не в якомусь аварально-панічному режимі, наші війська звідти відходять із цієї кишені, яка справді виглядала загрозливою, з відповідним прикриттям цього відходу наших військ. Тобто поступово відбувається відкат на подальші лінію, скажімо так, оборони, хоча й не без проблем. От я теж ознайомлювався з різноманітною аналітикою, зокрема, яка стосується населеного пункту Українськ на цьому напрямку. На жаль, Українськ як сам по собі великий укріп район, але його росіяни долають просто такі нелюдськими втратами, як це все відбувається. Їхні малі піхотні групи заходять постійно до тилу наших підрозділів, обходять населені пункти, там займають кругову оборону, чекають своїх колег, які так само в режимі м'ясного штурму доповзуть до якоїсь точки в тил нашим військам, починають там робити нерви, так би мовити, нашим підрозділам, тому що це справді нерви, це справді небезпека, коли в тебе в тилу з'являється якась частка піхоти. І відволікають увагу в той час, коли фронтально, от взаду вони відволікають увагу, а попереду тебе противник атакує і досягає своїми основними підрозділами, основними силами, досягає успіху. Відповідно, в такій круговій обороні нашим підрозділам Українську, навіть на найкращих укріпрайонах, дуже важко оборонятися. Я вчора спілкувався з одним із командирів роти 59-ї мотопіхотної бригади, що там тримає оборону в тому районі, скажімо так, в тому секторі. В чому головна логіка, в чому вони найбільш такий, знаєте, головний посил до всього цивільного населення, яке дещо, будьмо відверті, з такою панічністю спостерігає за всім, що відбувається. Вони кажуть, народ, ми прекрасно розуміємо, що росіян в рази, в десятки разів більше, ніж нас. В нас немає можливості утримати всі ті рубежі непорушними, не відступати з них, як би нам цього не хотілося, тому що вони нас затискають усією великою кількістю живої сили. І головна задача – це просто влаштовувати, так би мовити, обмін. Навіть якщо відступаємо з певних територій, знищувати по максимуму противника. Просто по максимуму знищувати противника для того, щоб він виснажився в таких штурмах. Врешті-решт ми бачимо, що як би це банально, можливо, комусь і не звучало, що ресурс противника не безмежний, але тактики місцевих штурмів не призвели до того, що росіяни взяли Торецьк. На якийсь момент вони виснажилися в Торецьку, в Нью-Йорку, вони не змогли його взяти. І тактики місцевих штурмів не призвели до того, що вони взяли Часів'яр. Відповідно, і тут є якийсь момент, коли вони виснажаться і не зможуть взяти той чи інший населений пункт. Але де буде ця точка? Ну, тут зараз дуже складно сказати, але не потрібно дуже драматично ставитися до всього, що відбувається. Адже, якби це цинічно не звучало, особливо для жителів Донбасу, Покровська, але війна триває не за Покровськ, не за Селидове, не за Українськ. Війна триває за всю Україну, а росіяни хочуть нас усіх, кожного з нас знищити. Нетипова певна, хоча чому нетипова, в масштабах повномасштабної війни це зрозуміло, але певна підвищена активність росіян біля Роботиного на Запорізькому напрямку, а також на островах в лівобережжі Дніпра, маю на увазі Херсонщина. Це намагання якимось чином скористатися тактикою відволікання, чи ми не можемо нічого особливого розгледіти в цих діях? Ну, знаєте, я скажу так. Вчора говорив з бійцями, які на Запорізькому напрямку є, кажуть, що готуються до накатів росіян на Голяпільському осьому спрямуванні. Тобто те, що ви кажете, Роботине, район Голяйполя, готувалися. Станом от на вчора вони мені говорили, що є, за їхніми даними, певна активність з боку противника для того, щоб проводити низку ударів. Але я фактично дивлюся на все те, що відбувається, це дзеркало.
От ми дивимося в дзеркало, і росіяни роблять певні дзеркальні дії. Ми намагаємося смикнути їх на Курському напрямку, ми намагаємося смикнути їх на північно-харківському напрямку, де нещодавно з'являлися кадри успішних контрнаступальних таких тактичних операцій бригади Хартія, бригади 92-ї штурмової. Ми пригадуємо, що на Луганщині 3-я штурмова бригада мала успіхи на Сватівському напрямку. Ми пригадуємо, що ще раніше азовці мали успіхи в Серебрянському лісництві, потім азовці мали успіхи в спільної з 53-ю бригадою, вони мали успіхи в турецькій агломерації в районі Нью-Йорка. Тобто, де є можливості, там ми проходимо, де є можливості, окупанти так само намагаються смикнути нашу оборону, тому що не лише згаданий вами Роботинський напрямок, він такий зараз дещо активніший став, активніше стало і в районі Часового Яру, зокрема такий населений пункт, як Ліщівка, окупанти там мали певний успіх впродовж цього тижня. Тобто, постійно ось ідуть такі спроби. Так, а що у вас тут по резервах? А як ви відреагуєте на наші контрнаступальні заходи? Ага, зрозуміло. У вас тут ви там ефективно можете відбувати ці наші атаки. Гаразд, ми тоді тут не будемо робити. А отут ви зможете? А отут ви зможете? І зараз фактично такі дзеркальні дії відбуваються з боку обох для того, щоб зрозуміти, а де слабка точка, по якій можна, так би мовити, пробити той априкот, скажімо так, з боку одного чи з іншого генштабів. Тому, як би це не звучало, можливо, дивно, але нормально ставлюся до того всього, що є. Я думаю, що всі прекрасно розуміють з нашого боку, де є такі концентрації. Ну, справді, от по Запоріжжю в мене вчора були такі твердження від бійців, що готуються атаки. Наскільки це будуть масивні атаки, наскільки там буде залучена броня, побачимо. Мені таке враження, що зараз вся броня зосереджена в основному на Курахівському напрямку, тому що якщо не подивишся відео від наших бійців, то тільки там і пруть десятки одиниць бронетехніки. Чому так? Я не маю гадки, чому саме там. Можливо, найкраща логістика через Ростову і Донецьку область здатна забезпечувати саме Курахівський напрямок. Дві хвилинки останніх маємо. Якщо проаналізувати події зі старту українського просування на Курчині, називаємо це так, чи створювали росіяни нові військові структури, нові бригади, чи все-таки вони тасують оці колоди, оці карти? Чи що ми можемо про це сказати? Скажу чесно, мені про це не відомо. Я не маю такого можливості відстежувати, що в них там всередині їхнього війська відбувається. Ну, якщо брати суто таким лінійним мисленням, які бригади ми бачимо на Курщині, це далеко не нові підрозділи, 155-та бригада морської піхоти, два склади якої, як мінімум, втонули в полях біля Вугледару, 81-ша бригада морської піхоти з окупованого Севастополя. Тобто це все старі підрозділи, які туди підтягувалися. Мені здається, що зараз той темп, яким знищуються російські війська, це мінімум 1200 осіб особового складу щодня, згідно з відведенням Генерального штабу. От вони фактично зараз доходять до тієї точки, що постійно лише поновлюють свої втрати. Наша задача в такій дещо довшій стратегії – це забезпечити так, щоб росіяни постійно не могли поновлювати ці втрати, щоб вони йшли, грубо кажучи, по техніці, по людях в мінус. Ну, це такий дуже лінійний погляд, але я не можу сказати нічого з приводу формування їхніх внутрішньо нових підрозділів. Я, власне, моніторив перед ефіром і насправді теж не знайшов жодного повідомлення про те, що саме з нуля сформована була нова структура, яку, скажімо, там зібрали з мобілізованих, я не знаю, там якихось ще військових російських, і, власне, відправили на Курщину. І це теж певна ознака, насправді, не дуже добрих справ для росіян, але така дуже, дуже обережно, скажімо так. Обережно, так. Так, дуже-дуже обережно в цьому випадку, так точно. Дякую за відповіді. Військовий глядач Василь Пихньо з нами був на зв'язку.